Ситуація на сьогодні така, що нами передбачаються дії по різних варіантах. Безумовно, одним з прикладів такого варіанту вчора під час брифінгу зазначив секретар РНБО Андрій Парубій, що ми будемо добиватися демілітаризації півострова, і було б добре, якби вийшли всі війська і Російської Федерації, і України, і півострів став демілітаризований. Водночас передбачаються варіанти дій і на іншій ситуації, але це вже на рішення політичного керівництва держави, безумовно.